Минулих разів ми розібрали і попрактикували структуру стверджувального і заперечного речень теперішнього часу. Питальні речення були залишені без уваги, тож сьогодні будемо розбирати структуру та порядок слів питальних речень теперішнього часу. Скажу наперед, у теперішньому, майбутньому і минулому часах порядок слів однаковий, а цього нам досить для початку. Розрізняють 4 типи питальних речень, а саме перше з відповіді так або ні. Прикладом є Do you like cheese? Yes, I do. No, I don't. Так, люблю. Ні, не люблю. Друге. VH questions речення з when, where, who, what, why, how та інші. Лінк до питальних слів в питальних реченнях VH questions я дам в описі. Третє. З модальними дієсловами. Приклад друге. VH questions. Приклад з VH questions. When does he come? Коли він прийде. Why does he run? Чого він бігає? Третє. З модальними дієсловами. Can I help you? Чи можу я допомогти тобі? І третє. З якісними присудками, тобто з дієсловом to be в формі відповідній. Are you happy? Чи ти щасливий? Чи ти щаслива? І подивимося на структуру, з чого починаються речення. Тут ми побачимо, що тут на початку стоїть do, тут стоїть can, тут стоїть are, тут стоїть does, і тут стоїть when. І що ми можемо сказати по тому, що ми побачили? Питальні речення в загальному починаються з VH questions слів, а за їх відсутності із допоміжного дієслова do, does, модальних дієслів або to be у відповідній формі. За ними йде підмет, виражений займенником або іменником. Добре. Робимо так. Жовтий, хай буде жовтий. Ні, зелений. Do you, does he, can I, are you. Це підмет йде. Тобто ми бачимо, що підмет стоїть в загальному на другому місці, але якщо є той VH questions, то VH question позачергово стоїть на першому місці. Тут я ще не зробив. He, так, червоний, does, синій, why. Абсолютно така структура. І далі йдемо в дієсловах з do або з модальними дієсловами, тобто в реченнях з допоміжними дієсловами ми маємо do, це як допоміжне, а потім ще якась акція має бути, якесь дієслово ще має бути основне, бо do або can – це допоміжне дієслова, а основне дієслово треба знайти. І тут ми бачимо так, яким його зробити. Хай буде жовте. Тут є like, потім does, тут є допоміжне, то come, he, run, і потім can I help, а тут вже не буде, бо тут якісний присудок, і тут якісний присудок буде виражений або прикметником, або іменником. І далі. Так, за допоміжними дієсловами, після допоміжних дієслів йде підмет, потім йде основний присудок, виражений дієсловом, а в реченнях з to be підмет йде після to be у відповідній формі. Тобто тут ми що і маємо? Ось. Are you happy? Це є присудок у відповідній формі. Це є займенник, що виражає підмет, і потім вже йдуть далі допоміжні дієслова. Тобто на початку стоїть is, are, am, це в реченнях з якісними присудками, потім іменник або займенник, а потім прикметник, прислівник з іменником, вказуючим на місце. І стосовно якісного присудка, якісний присудок виражає якість предмета, характеристику, місце. Для того, щоб скласти таке речення, потрібно використати to be у формі відповідній до займенника або іменника. А саме is, are, am, то що я вже казав.
Нагадую, is для він, вона, воно, are для решти, крім першої особи однини, і перша особа однини, тобто я, am, I am. Це треба знати завжди. Пройдемося ще коротко. Запам'ятати треба, що VH questions починають питальні речення. Якщо їх немає, то допоміжні дієслова do, does або модальні дієслова. Речення з to be починаються з am, is, are. Це найголовніше, що треба запам'ятати. У реченнях також з do або does. Речення виглядає так само, як і стверджувальне, тільки починається з do або does. Перейдемо до прикладів. Ось стверджувальне речення і питальне. Ось ми бачимо they are happy. Приходимо, щоб трохи помалювати. Так, хай буде синій. Хто? Вони. Це підмет. І присудок буде є, are happy. Ми пишемо they are. І тут на початок підмет. І присудок а в реченнях, питальних реченнях присудок починає речення. Тобто are they. Are they happy? Тобто are в питальних реченнях з якісним присудком, тобто котрі показують якусь характеристику, якийсь стан або місце, то починається з to be в формі is, are, am. Отже, відбувається. Потім she is rich. Так, ми маємо синій. Тобто вона, це займенник, підмет. І тут вона. А тут ми маємо is, є. Is she rich. Тобто це найголовніше, що треба запам'ятати. Питальні речення починаються з am, is, are, якщо це речення з to be, тобто з якісним присудком. Добре. Переходимо до іншого. To, do. Наприклад, дивимося от сюди. Стверджувальне. I work. Я працюю. А якщо сказати, чи я працюю, ось буде. Do I work. Тобто все так само залишається. Дивимось, тільки додається do на початок. І тільки в третій особі однини, що треба запам'ятати, додається не do, а does. Тобто все буде так само. He works, а тут does he work. І чого тут не використовується works, does he works. Такого не можна сказати, ось воно. He doesn't work, does he works. Так не можна сказати, бо does забирається s, і потім це s вже не пишеться. Тобто does he work. Все стається так само, тільки s в третій особі однини забирається, бо це s забирає допоміжне дієслово does. Йдемо далі. Ось, як формується речення. На початок do, допоміжне auxiliary, це допоміжне. Потім підмет, а потім основне дієслово. Do I go? Does it like? Does he like? Do we want to have a coffee? І все. Тобто на початок ми бачимо стверджувальне речення. You speak English. Do you speak English? Все абсолютно так само виглядає, тільки do додається. І потім he speaks English. Does he speak English? S. Does забирається S, і ми більше S не використовуємо. Але так, все так само виглядає, крім цього S. В третій особі однини. А в інших особах виглядає абсолютно так само. Йдемо далі. Ось, підтверджено, тому ще є. I get up at 7 o'clock. І щоб поставити питання, то треба сказати do на початок. Do I get up at 7 o'clock? Потім do you have dinner at 7? Do we watch television in the evening? Do they go to bed at 10 o'clock? Тобто все, що змінилось від стверджувального речення, це є do. Тобто було стверджувальне. They go to bed at 10 o'clock. А щоб зробити питання, ми ставимо do на перше місце. Далі. Таке саме. Do
you like ice cream? Тобто, чи ти любиш морозиво? Можна відповісти yes, I do, no, I don't. Тобто, якщо відповідь би була, то yes, I do, або no, I don't. Чого саме так? Бо те, що нас питають, то ми маємо відповісти. Якщо нас питають do, то ми відповідаємо yes, I do, або no, I don't. Ми використовуємо do, того, що запитали на початку do. А якщо кажемо no, I don't, don't значить do not. Частка not є заперечною. Тобто, якщо ми заперечуємо, кажемо no, I don't. І це все. Ще, що є в третій особі однини, як я вже сказав, does he play football? Ось тут ми бачимо, що дієслова виглядають, що для третьої особи однини, що для інших, виглядають так само, тому що do, does, тому що допоміжне дієслово does їх урівнює, того, що забираєте s з дієслова. Тобто буде використовувати така сама форма основного дієслова. Так. І далі. Якщо дуже коротко, ось починається do, you, and someone else. Чи ти і хтось інший. Питання, чи ти і твій друг вчаться? Do you and your friend study? І відповідають, так, ми вчимося. Yes, we do. No, we don't. Do you? Yes, I do. No, I don't. Do we? Yes, we do. No, we don't. З прикладів все. З прикладами все переходимо на вправи. І так. Тут в цій вправі треба виправити помилки. І так, переходимо. Так. Does they live in Canada? Не можна так сказати. Треба писати то, що does використовують для третьої особи однини, а це не є третьою особою однини. І ми пишемо... Так, ми пишемо синім. Момент, ми пишемо синім. І так, ми пишемо do. Тут помилка. Do they live in Canada? Потім I'm usually cook dinner for my family. Тут що ми пишемо? I usually cook. M тут не потрібно, бо немає наш. I cook dinner for my family. I usually це одне із слів, вказуючих на present simple. Тобто ми просто викреслюємо той. I usually cook dinner for my family. They have a meeting every week. Тут треба написати do, тому що have. Do they have. Тобто це є основне дієслово, а треба допоміжне. Допоміжним дієсловом буде do. Чого do не дасть, тому що це не третя особа однини. She don't like tennis. Тут що має бути? She doesn't. Того, що це третя особа однини. Doesn't. Далі. Does John has enough money? Тут дуже цікаво, але про це ми вже говорили. Тут does забирає s у дієслова, а основне дієслово має форму have, в основному to have в інфінітиві. І ми використовуємо тут без to і буде have. І того, що has не може бути, тому що це s забрало вже does. І тому буде does John have. Потім. He know the answer. Це третя особа однини. He knows. Knows. Потім. Robert plays baseball on the weekend. Тут неправильно написано. Бо буде plays.
Robert plays. І S не потрібно. Тут ми маємо has, то використовується для третьої особи однини, а тут не третя особа однини. І тому ми пишемо they have. Do they usually drive into work? Тут немає потреби driving, то ми ставимо do they usually drive. Все. Jenny is not working at a restaurant. Тут треба використовувати не is not, а doesn't. І так. Окей, так, пишемо doesn't. Тому що третя особа однини. І тут ми маємо основне дієслово work, і треба якесь допоміжне. Для того, щоб сказати заперечне речення, ми використовуємо do або don't, або doesn't. І саме тут ми пишемо doesn't, тому що третя особа однини, Jenny, вона. She worries too much. Тут неправильне право написання. Worries. Так. My father wants to travel to Spain. Тут треба wants to travel інфінітив. Мій тато хоче, що робити? Подорожувати. І тут to travel. Має бути в такій формі. Потім why you study English. Тут треба ось тут ставити ще why do you study English, тому що речення починаються, які починаються з VH questions, а саме в нашому випадку why, і потім допоміжне дієслово why do you study English. І якось так. Так. Йдемо далі. Так. Тут, що треба зробити, це поставити питання, є ствержувальне, потім поставити в нього питання, потім відповісти так або ні. І так, почнемо. Питання. Mary gets up at 6 o'clock. Питання треба задати або так, або ні. Тобто перша форма, в першій формі це буде do або does. Якщо ми кажемо про Mary, то маємо gets, то третя особа однини. Пишемо does Mary get up. Тож does забрало вже не gets up, а get up. Does Mary get up at 6 o'clock. Далі йдемо. Yes. Якщо ми запитали той does, то ми пишемо yes, she does. Does. Або no, she does not. No, she doesn't. Тобто ми бачимо, що нас питають на початку. Так, ми тут ставимо, що нас питають. Так, ми відповідаємо yes, she does. Або і так зроблю ось отак. Секунду. Так, no, she does. А not, то заперечна частка теж буде. Як заперечення. А разом воно скорочено буде звучати як doesn't. Добре, йдемо далі. It rains a lot in that country. Багато дощу в тій країні. Так. Якщо в it rains маємо, то це третя особа однини. То ми пишемо does it rain a lot in that country. Тобто на початок ми пишемо does і от бачимо. Секунду. Так, red. It rains a lot in that country. І ми бачимо it rain a lot in that country. Does it rain a lot in that country? Все абсолютно так само, крім той S, що тут є, і її забирає does.
Далі. Yes. Відповідаємо як. Yes, it. Потім з того, що питали, то відповідаємо does. Пізніше. Пишемо no, it does not. No, it doesn't. Окей. Далі. Sam and Kelly live in Australia. Якщо Sam і Kelly, то їх вже більше, ніж один, то це буде множина. Множина для множини використовуємо do. І потім ми використовуємо do Sam and Kelly або do they. Я напишу Sam and Kelly, так як і було. Kelly live in Australia. Окей, do Sam and Kelly live in Australia. І що ми відповідаємо? Yes, they do. То, що запитали у нас do. А тут відповідаємо, що no, they don't. Ось так. То що, йдемо далі. Так, де моя мишка? Окей. Окей. Наступна вправа. Так. І так, питання з VH questions. Треба написати VH questions нам даний і треба дописати далі. Так, бо ми пам'ятаємо, що питання завжди починаються з VH questions, а за їх відсутності використовується do, does і пізніше підмет або присудок. Або замість do, does буде модальне дієслово, або буде to be в відповідній формі, якщо то речення з якісним присудком. Так. Thomas studies English at college. Where does Thomas study? Okay. Her friend lives in London. І тут ми пишемо where does. Ми питаємо де. Її друг живе в Лондоні. Питаємо, де живе її друг. Where does her friend live? Питання буде виглядати так. Питання буде Your friend lives in London. До цього in London. І треба задати питання where. Хто її друг. Але where, а потім йде допоміжне дієслово. Does. Тобто, так, жовтий. Ні, зелений. На початок. Where does. Це початок, бо так починаються речення з VH-форми. Або, якщо б то було більше, ніж одна людина, було where do they live. А тут where does. І потім щодо іменнику ми використовуємо, тобто щодо підмету. Хто? Про кого йдеться? Her friend. Her friend що робить? Live. І тут where does her friend live? Her friend. Це є підмет. Окей. Це є йде ось. Lives. Це є присудок. Це присудок. Her friend lives. Where does her friend live? Все, що змінилося, додалося два слова. І S забрали з того, що у нас є does. Так, далі. Susan studies math. What? Якщо ми говоримо про Susan, то ми використовуємо третю особу однини, і то використовуємо does. What does Susan study? Чого study? Того, що does забрало те S. Так. Eva lives in New York. Who? І тут з who частенько використовується так, що пропускається дієслово does. І якщо пропускається дієслово does, то використовується частенько lives, як в тій формі, в якій і в ствердженому реченні. Where lives who? Ні. Who lives in New York? Хто живе в Нью-Йорку?
Далі йдемо. His brother always gets up at 6 o'clock in the morning. When ми говоримо про кого? Про її брата, це третя особа однини, він. When does his brother, його брат. When does his brother when does his brother always get up in the morning? In the morning. Можна і так сказати. Коли його брат завжди прокидається зранку. А відповідь буде at 6 o'clock. Або his brother gets up. А відповідь буде те, що нам віддане. Так. Mr. Brown goes to work by bus. Питання відповідає до by bus, в який спосіб. І потім how, хто. How does Mr. Brown go to work? How does Mr. Brown go to work? Далі. The supermarket sells apples. What does the supermarket sell? Does забирає від sell as одну. І той. Відповідь apples. Так. They usually travel to the countryside on holidays. Where do, тому що про множину they, where do they travel on holidays? Holidays. Далі. Richard is a teacher. He teaches. What does Richard do? Що робить Річард? He teaches. Далі. This bus goes to the shopping mall. Where does this bus go? Куди він йде? До shopping mall. Це до торгового центру. Ну і тут, в принципі, все. Йдемо сюди. Потім, do you like pizza? Does Lily study Spanish? Does he wash his car? Do penguins, тоже множина. Do I make my bed? Does a frog live in the sea? Do they run very fast? The girl does no. Тут множина girls. Do the girls play football? Does Tom love me? Do you do karate? Окей. Correct. 100%. Цікаво, бо там таке саме. Далі. Так. Окей. Далі. Do I play? Do you play? Does he play? Тож третя особа однини. Does she play? Does it play? Do we play? Do you play? Do they play? І той. Все вірно. Так, далі. Що тут? Ага, це не то. І тут. Окей. Так, зробимо ще одне. Where do you live? How he go to school? How does? When do? How many oranges do you want? Does it? Третя особа однини. How much money do I spend every day? Do? Why? Who? Your uncle. Тобто третя особа однини. Does. Do they live on land? Do. Who do you prefer? Do you prefer? How long do I have to wait? What time does he get up? Does this train? Which card do you choose? What does this man do? Бо про цього чоловіка. Третя особа однини. How do you do? Як твої справи? No more questions. Excellent. Все, з цим закінчили. Так.
Present simple. Окей. Йдемо сюди. Тут треба щось пописати. Окей. He have any glue. То про нього, то does. Далі йдемо. Do, то що they. Do, бо we. Do, бо I. My mother and sister have long hair. Do, то що множина. Do my mother and sister, то що they. Do you have any popcorn? My father have any paper clips? Does. My brother have any magnets? Does. He does також. Does he have any crackers? Потім do, того що I. Далі. Пічай. Це ім'я. Does. Ліза. Does. Farmers множина do. Does he swim every morning? Він також. Тут третя особа однини. The boys множина do. The boys drink soda. Потім does it fly? His mother give him some money. Does. Потім the children. Children завжди множина do. Потім does the tiger run fast? Does. І ми робимо check. І все, 100% корект. Все в порядку. Так, хай буде ще один приклад. Так, і підемо сюди. Тут треба написати на початок do, does. Загальному питальне речення. І потім основне дієслово в правильній формі. Ну, взагалі це буде звичайна форма, як інфінітив, тільки без частки to. І тут бачимо you, тобто do you. Зараз міняємо всі ці. Do you, потім drink треба взяти, to drink, і буде drink. Потім to feed, do Sarah and Linda feed. Чого do, а не does, тому що тут множина. Тут does your teacher, того що однина, твій вчитель. Does your teacher check? Does your teacher check your homework? Do they live? То, що множина. Does the cat, то, що однина, а потім буде sit. Так само. Тобто по другій, тут по цій частині взагалі немає жодних проблем, того що ми просто беремо як інфінітив, тільки частку to забираємо і пишемо так само. Тобто це як check, check, feed. Все. Потім does Ніна, того що третя особа однини. Play. Do your parents, того що множина. Watch. Does your grandmother, того що однина. Третя особа однини. Answer. Does your grandmother answer the phone? Does Andy do the shopping? Do Gary and Ken have? Do Gary and Ken, того що множина. І нажимаю check. І чітко. Так, повертаємось, йдемо далі. Щось тут ми ще. Хай буде це. Окей. Тут же більш дописання. Do. Тут треба написати повністю питання. Do. Спочатку допоміжне дієслово, потім займенник. Підмет виражений займенником або іменником. Do you walk to school? Потім Rhonda. Does Rhonda eat? Does Rhonda eat a banana in the morning? Does Rhonda, того що Rhonda це ім'я, не знаю, це, я думаю, що третя особа жіночого роду однини. Так, does your father like? Does your father like? Потім does Wendy share? Does it rain a
Окей, does it rain? Чого? Тому що третя особа однини ставимо does, потім it, тобто підмет, потім присудок, тобто does it rain. Допоміжне дієслово does, потім it – це підмет, і rain – це присудок. Так. Do the friends do the friends do sports after school? Чи друзі роблять якийсь спорт після школи? Do Susan and Jack go? Do they invite? Чи вони приглашають своїх друзів на вечірку? Do we wait? Тобто на початок do або does, потім підмет і потім присудок. Бачимо завжди так. Do або does, потім підмет, Susan, Jack, the friend, it, Wendy, your father, Rhonda, you, і потім дієслово work, walk, eat, like, share, rain, do, go, invite, wait. Does he smile? Що маємо? Зараз перевіримо. Do you walk to school? Does Rhonda eat a banana in the morning? Does your father like parrots? Does Wendy share a room with her sister? Does it rain a lot in England? Do the friends do sports after school? Do Susan and Jack go camping in summer? Do they invite their friends to the party? Do we wait at the bus stop? Does he smile in the morning? Check. І чітко. Далі. Йдемо, що тут є present simple questions. Окей. Спробуємо відповісти. Так. You finish school. Okay, for example, you leave in... Do you... Okay. Do you finish? Ти закінчуєш школу о 3:30. Чи ти закінчуєш школу о 3:30? He gets up early. Does he get up early? It barks very loudly. Does it bark? They go to school by bus. Do they go to school by bus? Do we eat? Does she swim? You learn. Do you learn? He draws. Does he draw? Does she dance? Do we go? Сподіваюсь, що тут не треба було там, типу, пробілів не ставити щось такого на сенс. Чек. Все чітко. І так, я думаю, на цій вправі ми закінчимо. Бо це, якби, основне те, що треба знати в будові речень. Багато вправ було показано. І якщо попрактикуватися, зробити багато вправ, 10, 20, якщо ви зробите кожного дня, наприклад, по 4 вправи, то тоді вже набагато простіше буде у вас зразу буде приходити в голову, що саме треба поставити, в якій формі вжити, і якось так. То на початок з do, то ставимо do на початок, або якщо з to be, am, is, are на початок, або на самому взагалі початку, якщо в нас є VH questions, потім йде те, що було тільки що сказано. Взагалі основне VH questions, по ним do, або to be, в тій формі, в якій треба вжити. Ну і потім підмет, потім присудок, і потім другорядний член речення. От так от все виглядає.
Дякую, що були, дякую, що дивились. Якщо попрактикуйтесь, ссылку на цей сайт, де можна зробити вправи, я залишу. І також матеріали, котрі потрібно для вивчення, я також залишу. Ці таблиці залишу, і приклади, і вправи. Дякую, що дивились. Побачимось в наступному відео. Розберемо в наступних відео there is, there are, ствержувальне, заперечне, питальне, і потім to be going to. Збирати щось робити. Дякую, що дивились. Побачимось в наступному відео.